Так бачать мирну Україну діти. Третій міський конкурс малюнка цього року має непросту тему. Але попри це він став наймасовішим. Свої роботи на розсуд журі представили майже 180 учасників – вихованців дитячих художньої та музичної шкіл, аматорських гуртків та приватних студій. Чотирирічна Вероніка – одна з найменших конкурсантів. Дівчинка вперше виставляє свої роботи. Я думаю, що вони всім подобаються. А що на цю виставку? Є роботи рисувати? На цю виставку поле, мир – це природа. А от 12-річна Катерина взяла участь у конкурсі саме через актуальність теми. Мені дуже подобалась тема і захотілося нарисувати на цей конкурс, тому що я люблю город Николаїв і хочеться підтримати, чтобы он был таким же ярким в будущем, как и сейчас, может, даже лучше. И нарисовала я дві роботи. Одна з членів журі Наталія Сапак зізналася, що оцінювати представлені роботи було дуже важко, адже всі вони цікаві. Крім того, мистецтвознавець зауважила, що діти використовували велике розмаїття важких технік. Це і техніки живописні, навіть масляна краска, що для дитячого творчества це крайне рідко. Маслом пишуть художники-професіонали. А тут ми бачимо і ця техніка в руках, так сказати, дитина, вона дуже цікаво сприймається і вполне так хорошо діти работают. Это гуашь, это акварель, это лоскутная техника. Яскраві фарби, оптимістичні сюжети. Експозиція «Діти Миколаєва за мир» дає надію і привід дорослим замислитися. Виставка працюватиме у виставковій залі на Нікольській до 5 травня. Марина Михайловська, Павло Ткаченко, МСН.